Слава Україні, слава українським силам оборони і вітання усім, хто приєднується до нашого ефіру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і двох наступних, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Наш ефірний час ми з вами будемо розпочинати із огляду ситуації на фронтах, де обстановка залишається дуже і дуже напруженою. Ну і спершу поговоримо про Авдіївку, адже пекельні бої за цей населений пункт тривають. Це місто зараз залишається пріоритетом для окупантів на східному напрямку, але загарбники не можуть накопичити необхідну кількість усього того для того, аби заграбастати цей населений пункт. Таку інформацію озвучив голова Ради резервістів сухопутних військ Іван Тимочко. Слухаємо детальніше. Ситуація така, що росіяни не можуть на цьому напрямку накопичити необхідної кількості техніки. Але з іншого боку, вони не припинятимуть атак. Вони прекрасно розуміють, що при стишенні їх ударів Збройні Сили України мобілізують сили на інших напрямках. І це призведе до фатальних для них наслідків. Авдіївка для Путіна також була важливою, аби продемонструвати спроможність армії Російської Федерації до переходу в контрнаступ, щоб підсилити свою роль на політичній арені зокрема. Але на цьому етапі Авдіївка тримається, каже Іван Тимочко. Ми ж з вами можемо зараз глянути, як виглядає розтерзана окупантами Авдіївка. Жахливі кадри зруйнованого міста і розтерзаного життя. І до цього всього приклалися окупанти, які, я нагадаю, не покидають своїх намірів захопити Авдіївку. Напередодні російські загарбницькі війська провели наступальні операції поблизу цього населеного пункту. Про це повідомляє Американський інститут вивчення війни. За словами тамтешніх аналітиків, окупанти просунулися на захід від залізниці на північ від Степового. Це 3 кілометри на північний захід від Авдіївки. Додаткові геолокаційні кадри, опубліковані 2 грудня, показують, що російські війська також вийшли вперед на південний захід від Первомайського. Це орієнтовно 10 кілометрів на південний захід від Авдіївки. За інформацією від Генштабу, на Авдіївському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії у районах східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Степового, Авдіївки, Сєвірного, Первомайського. Там сили оборони відбили 14 атак. Артилерійських та мінометних обстрілів від ворога зазнали 15 населених пунктів. На Мар'їнському напрямку ворог за підтримки авіації вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки безпосередньо та Новомихайлівки, де сили оборони відбили 5 атак ворога. Під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилися населені пункти Донеччини. Це, зокрема, Красногорівка, Мар'їнка, Георгіївка, Побєда, Парасковіївка і Катеринівка. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії у районі Старомайорського, артилерійських та мінометних
обстрілів від ворога зазнали 10 населених пунктів довкола. На Бахмутському напрямку тим часом ворог за підтримки авіації вів штурмові дії у районах Богданівки, Іванівського, Кліщівки та Андріївки, де сили оборони відбили 16 атак. Під артилерійським та мінометним вогнем опинилися близько 20 населених пунктів. Такою є інформація від Генерального штабу Збройних сил України станом на цей ранок. Ну і також маємо кадри, як цього року виглядає головна ялинка країни. За словами військових, вона розташована за 6 кілометрів від міста Бахмут, міста, до якого просуваються українські сили оборони, але міста, на напрямку якого бої залишаються пекельними для українських сил оборони. Тож, детальніше про Бахмутський напрямок зараз говоримо із нашим гостем, заступник командира 3-ї штурмової бригади і майор Збройних сил України Максим Жорін з нами на прямому зв'язку. Максиме, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до наших ефірів. Вітаю вас, доброго дня. Я б хотіла, аби ми почали із загального, якою ситуація на Бахмутському напрямку є станом на зараз, от ті деталі, які безпечно озвучувати в нашому ефірі. Ситуація зараз досить складна на Бахмутському напрямку. Мабуть, це, так м'яко кажучи, да, досить складна. Справа в тому, що зараз всі підрозділи ворога знаходяться в стадії активних наступальних дій. Сюди перекинуто досить суттєву кількість і особового складу, і техніки, і засобів типу безпілотників ударних. І все це досить масово тисне на наші позиції. Тому здебільшого наші підрозділи знаходяться зараз в обороні, в тяжкій обороні, і натиск є зі сторони противника досить суттєвим. Тому ситуацію я б назвав як досить складною. Як гадаєте, пане Максиме, це для окупантів якась мета, яка може привести до стратегічного успіху на полі бою, чи все ж таки мета от Бахмутського напрямку залишається політичною? Та ми маємо зрозуміти, що ворог не збирається зупинятись на якихось окремих цілях, вулицях, містах або ще чомусь. Треба усвідомити, що ворог буде тиснути, намагатись рухатись вперед, поки він не досягне своєї основної мети, а це знищення України. Тому і Бахмут, і Куп'янський напрямок, і Авдіївка, і південь нашої країни, все це є для нього пріоритетними напрямками, на яких він накопичує сили і задіює їх для того, щоб зруйнувати, знищити і захопити. Тому в тому числі і Бахмутський напрямок для них є безумовно там з тактичної точки зору необхідний для певних політичних цілей, але загалом вони мріють і живуть з мрією і надією на те, що вони зможуть значну частину України знищити та захопити. Тому обманювати себе, що вони там досягнуть якоїсь проміжної цілі і зупиняться, є досить небезпечним для нас. І зараз от той час, коли точно всім треба зібратися з думками, силами, і усвідомити, що у нас попереду дуже багато роботи і складних часів. Яку техніку найчастіше ворог використовує на цьому напрямку? Техніки, насправді, зараз ворог застосовує досить небагато. Здебільшого це броньована техніка, яку він використовує більше як транспортний засіб для переміщення особового складу. Їм досить складно її використовувати, тому що ми бачимо, спостерігаємо, чуємо всі їх переміщення і одразу наносимо ураження, як тільки вона хоч десь з'являється в полі нашого зору або в полі досягнення наших засобів. Тому вільно користуватись броньованою технікою, та й будь-якою взагалі, на нашому напрямку ворог не може. Але перекидає вночі свої сили, живої сили, інколи в день наносить там ураження за допомогою танків, наприклад, закритих позицій. Але так, що прям масові спроби атак за допомогою техніки, то їх на даний момент майже не відбувається, тому що вся техніка, яка тільки з'являється в полі зору, ми одразу її знищуємо за допомогою своїх засобів артилерії або ж безпілотників. Тому здебільшого всі атаки відбуваються саме за рахунок піхоти.
піхоти і FPV. Ось це те, що зараз б'є по наших позиціях. От я хотіла якраз детальніше з вами про FPV-дрони поговорити, тобто про безпілотники камікадзе. На жаль, ворог вчиться і вчиться, запозичає ту тактику, яку використовують українські сили оборони стосовно дронів камікадзе. Наскільки почастішили атаки FPV від ворога і наскільки майстерно вони їх використовують? Майстерно, більш того скажу, у ворога є вже навіть розгалужені масові школи по навчанню і по роботі з FPV. Ми це все відчуваємо на собі. FPV застосовується досить широко, але працює насправді в доударних дронів, доударних безпілотників відноситься не тільки FPV, це є і скіди, це є і дрони, які бомбардуванням займаються, є і ті, що більш менші боєприпаси скидаються, є і FPV, є також зараз досить сильно застосовується обома сторонами, і нами, і ворогам. Це дистанційне мінування за допомогою дронів. Все це розвивається, крокує, і ворог в цьому плані досить суттєво просунувся вперед. Найскладніше у всьому цьому – це те, що в нього це стає на системні рейки, і постачання, і виробництво, і навчання, що безумовно впливає на фронт, тому що постачання є безперервним цих засобів, навчання є безперервним, екіпажів, які з цим працюють, все більше. Відповідно до цього, в принципі, як війна і працює, і існує, в нас почали розвиватись там системи радіоелектронної боротьби, які можуть на це впливати. І теж є в цьому певні успіхи. На сьогоднішній день є вже дуже багато розробок, навіть українських, там за рахунок яких ми можемо убезпечувати або зменшувати ризики потрапляння там FPV або скидів по нашій техніці, по особовому складу, навіть по окопам. Все це рухається, розвивається, але ворог в цьому плані досить суттєвого рівня досягнув. І це, безумовно, на собі відчувається на фронті дуже сильно. Напередодні українські блогери і волонтери Сергій Стерненко якраз записував відео стосовно FPV-дронів на фронті, де говорив про те, що формально хто матиме більше одиниць, той буде більш успішнішим на фронті. Як гадаєте, як Україні протистояти оцій тактиці від ворога, коли вони використовують велику кількість дронів камікадзе, і що потрібно перш за все? Очевидно, це велика кількість одиниць, але також розробки українські, школи пілотів. На вашу думку, що от зараз є пріоритетом для того, аби Росія протистояти саме у цьому сегменті? В першу чергу ми маємо для себе чітко усвідомити, що ми можемо перемогти Росію тільки за рахунок технологічного прогресу, переваги технологічної. Тому що немає сенсу з ними по кількості людей або техніки, або боєприпасів. Це абсолютно безглуздо, тому що в них їх всього цього набагато більше. Але саме за рахунок технічної переваги сучасної, це можна зробити і перемогти їх можна і досить швидко. Тому і в принципі на цій війні ми це вже побачили, коли, маючи набагато менші сили, але більше розуму і більше технічних засобів, ми знищували ворога, ламали його плани, забирали ініціативу, і все це вже відбувалося. Зараз нам треба все це масштабувати. Якщо ми говоримо про безпілотні комплекси, то безумовно треба говорити про масове виробництво для армії. Це має бути українське виробництво. Очевидно, що тут воно буде збиратись і закуповувати елементи треба за кордоном, але це сьогодні і так вже відбувається в цивільному сегменті. Тобто багато сьогодні існує вже цивільних невеличких компаній, організацій, фондів, які цим вже займаються, але це не той масштаб, який міг би повністю задовольнити потребу фронту на даний момент. Більше того, через те, що все це працює не системно, то є і певні там, в тому числі, зустрічаються ситуації, коли там є шахраї, є ще хтось, є хтось, хто несвідомо, але непідходящу техніку та засоби продає армії, тому що вони насправді там не думали, що вони роблять хороший продукт,
але протестувати, проаналізувати, дати належний сертифікат сьогодні є такою окремою, досить складною процедурою. Тому ми сьогодні маємо говорити про системне виробництво, масове виробництво, саме державне цих елементів, тому що вони є критично важливими для фронту. Також ми маємо зрозуміти, що це взагалі окрема в армії історія, для якої треба навчати сержантів, солдатів, офіцерів, екіпажі. Все це має сьогодні працювати. Сьогодні, на щастя, є навіть в штатній структурі, я не буду повністю розповідати, як це відбувається, але можу сказати, що навіть в штатній структурі сьогодні вже в армії відбуваються зміни в сторону існування і застосування цих засобів. І це правильно, але це має бути все набагато швидше, тому що ворог не чекає нас, поки ми займаємось якимись бюрократичними або паперовими задачами. Ворог в цей час робить реальну справу, створює свої дрони, створює свої засоби і все інше. Тому ми маємо самі їх виробляти, ми маємо самі навчати своїх людей, маємо ефективно зробити систему управління в армії, щоб це було не хаотично. Багато в чому ініціатива сьогодні штовхає взагалі створення існування цього напрямку, але ініціатива має перейти в системну ефективність. І коли всі ці елементи будуть, коли в нас буде достатня кількість навчені люди і можливість застосування, це буде вже перевага, яка нам на сьогоднішній день необхідна на фронті. Я маю до вас завершальне питання, і стосується воно цивільних у різних тилових містах, скажімо так. Я не можу не поставити цього запитання, бо знаю, що ви у своїх соцмережах пильнуєте за важливими подіями, які відбуваються у тому числі і на політичній арені. Українська влада попереджає про те, що росіяни активізують своє ІПСО, свою дезінформацію, намагаючись розколоти наше суспільство. Ну і на порядку денному у нас також різні політичні чвари, яким здається важко кінець знайти і кінець покласти. На вашу думку, як Україні протистояти у цьому плані, у такому пропагандистському від Російської Федерації, і наскільки ось ці чвари і ось цей розкол суспільства може на фронти повпливати? Дивіться, ми, по-перше, не єдині, проти кого Росія застосовує цей інструмент. Справа в тому, що навіть Сполучені Штати, ось така країна, прийшла до висновку, що росіяни за допомогою соціальних мереж, за допомогою інтернету, за допомогою ресурсів, медіа, СМІ, своїх блогерів і подібних, могли впливати на політику всередині Сполучених Штатів. То про що говорити в випадку з нами? Тут їм це робити ще набагато легше. Тому що ми ближче, тому що всередині у нас в країні набагато більше працює агентури. Це легше зробити у всіх абсолютно моментах. І факт в тому, що Росія досить ефективно використовує цей інструмент. Основне, що ми маємо розуміти, для Росії взагалі не цікаво, хто переможе в цих соціальних конфліктах, політичних конфліктах, які вона створює, які вона розпалює всередині країни. Є абсолютно байдуже, хто переможе. Все, що для неї треба, це неможливість українцям сконцентруватись разом, бути монолітними і працювати в одному напрямку. Ось це їх задача. А хто переможе, правий чи лівий, чи той, хто на якій мові він розмовляє, чи що він робить, або що він дивиться, або як він щось бачив в майбутньому. Їм абсолютно байдуже. Все, що вони, яка мета у них головна стоїть, це те, щоб суспільство було розколоте, щоб воно сперечало, щоб воно сварило, щоб воно не могло об'єднатись. І вони, на жаль, цього досягають. Навіть сьогодні в певних і політичних, і в культурних питаннях, які вони засовують свої лапи, їм, на жаль, це сьогодні вдається, і українці на це відволікаються. Ми маємо усвідомити і зрозуміти, що на сьогоднішній день немає жодних інших пріоритетів, немає жодних інших важливих питань, окрім нашої спільної перемоги. Тому що як тільки ми почнемо відволікатись на всю цю ерунду, а це реально маячня, яка нічого не коштує, яку буде після війни вирішити досить легко. Буде дуже багато часу між собою сперечатись, дискутувати, розмовляти, проводити клуби і все, хоч спарінги проводити між собою. На все це вистачить часу,
Але це можна буде робити після війни. Тому що якщо ми будемо робити це зараз, то ми до перемоги просто не дійдемо. Тому найголовніше, що треба розуміти, це те, що Росія концентрує і використовує цей інструмент для розколювання нас. І єдиним можливістю цьому протидіяти – це залишатись монолітними і пам'ятати найголовнішу сьогоднішню нашу мету. Це захистити нашу країну і перемогти в війні з Росією. Бачите, на завершення вийшло таке хороше нагадування нашим глядачам і слухачам зберігати спокій, підтримувати військо і пам'ятати, якою найголовнішою є мета українського народу. Я дякую вам, Максиме, за цю розмову. Дякую вам за те, що ви робите для нашої країни. Максим Жорін, заступник командира 3-ї штурмової бригади і майор Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Бачите, ми говорили і за фронт, і за ті інформаційні провокації, які намагається посилювати Російська Федерація. Тож у цих умовах дуже і дуже важливо зберігати спокій і робити те, що у нас із вами виходить найкраще, це допомагати українським силам оборони. Але про це ми з вами поговоримо трохи пізніше. Зараз ми переходимо до огляду ситуації на тимчасово окупованих територіях і про Луганщину детальніше говоримо, адже є інформація, свіжа інформація від Артема Лисогора, це очільник тамтешньої обласної військової адміністрації. Він говорить спершу про важливе для тих, хто виїхав із прифронтових сіл, це є дуже важливо, не ризикувати своїм життям. І отож, пан Артем розповідає, що кожен, хто ще не вирішив евакуюватися із прифронтових сіл, отримує максимально можливу підтримку. Вже підготували наступний вантаж із продуктами харчування та засобами гігієни, який одній з громад надали в Донецькій обласній організації Товариства Червоного Хреста в Україні. Його доставлять жителям Невського, Макіївки, Греківки та Новолюбівки упродовж цього місяця. Ну, але бачите, найкращий варіант – це все ж таки евакуюватися із прифронтових територій. І знову ж таки, я повторюся, але знову ж таки, не ризикувати своїм життям, бо це найдорожче, що у нас є, і найдорожче, що окупанти можуть забрати. Говорить також Артем Лисогор про те, що вартість продуктів в окупованому тимчасово Новопскові у декілька разів вища, ніж у Воронежі, найближчому російському обласному центрі. Бачите, скрутною залишається ситуація на тимчасово окупованих територіях, адже в середньому, за його словами, їжа коштує вдвічі дорожче. Через свавілля місцевої влади та бізнесу люди вимушені їздити за 300 кілометрів, аби купити найнеобхідніше. Розрекламоване так званою владою квазіреспубліки ЛНР, регулювання цін на Новопсковщині, як і в багатьох інших громадах, не діє. На окупованих територіях Луганщини спостерігається також дефіцит вакцин для новонароджених. Зокрема, є проблеми із надходженням вакцини для щеплення проти туберкульозу, яку необхідно чекати по декілька місяців. Вакцина від кашлюку, дифтерії та правця у багатьох містах так званої ЛНР відсутня взагалі. А ми з вами знаємо, що чим більш занихаєна окупантами територія, тим вищий ризик виникнення або ж повернення страшних недуг, як то ми з вами у минулому році говорили з Маріуполь, наприклад. У Старобільську тим часом окупанти скасували відзначення Дня Святого Миколая по усіх закладах освіти. Мовляв, це суто українське свято, тому подарунки малечі готувати не варто. Замість цього дітей вітатиме, зокрема, Кишбабай з Татарстану, якому надали так зване шефство над деякими окупованими громадами Луганщини. Один такий вже виступав на виставці народного господарства, куди днями примусово звезли дітей із Луганщини. Детальніше про ситуацію на тимчасово окупованих територіях слухаємо далі. У Луганську місцевий аграрний університет отримав від росіян статус федерального, а от його працівники із початком нового навчального року не одержують нічого. Заборгованість із заробітної плати складає вже 3 місяці. Крім того, улітку вони не дорахувалися виплат за відпустку. Про усі оновлення, які надходять із Луганщини, далі детальніше говоримо із екс-головою Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай з нами уже на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітання вам і дякую, що приєднуєтеся до нашого ефіру. Вітаю. Я б хотіла, аби ми почали із такої, знаєте, трохи дивної, назвімо це так, інформації. Чи відомо вам про так званого Миколаю-замінника Кишбабая, який має вкрасти у дітей традиційне свято? І наскільки це поширена практика зараз на тимчасово окупованих територіях позбавляти дітей бодай якогось свята і бодай якогось світла у кінці тунелю? Ну,
Там навіть назва того діда дуже дивна для нас насправді. Зазвичай бабаями лякали дітей, а тут він приходить і ну якесь має подарувати свято. Ну, уявляємо, яке це свято буде. Ну, дійсно, віддали, так би мовити, в оренду Татарстану Луганщину, тому не треба нічому дивуватись, вони далі пробивають дно. Слухайте, насправді, якщо проаналізувати не тільки свято, а взагалі всі аспекти життя Луганщини під час от окупації, навіть і з 14 по 22 рік, от та частина, яка була спочатку окупована, ми бачили, як через єдиний пункт пропуску станиці Луганської люди заробляли гроші на тому, що вони перевозили з території підконтрольної України на окуповану територію продукти та медикаменти. Ну, це говорить про те, що якість на окупованій частині Луганської області була набагато гірша. Бо якщо було б навпаки, то навпаки би до нас везли. Потім ми бачили, як ріжуться повністю заводи, обладнання шахт, і далі вивозиться або на Росію, або одне з двох, як крали зерно, зараз от Бабай замість Миколая. Ну, тут навіть, знаєте, про що можна говорити, якщо другий рік окупації зараз закінчується, а насправді людям досі ставлять палатки і дають таку гарячу їжу або якісь там речі видають. Слухайте, ми про таке навіть не могли взагалі в страшних якихось снах наших думати, що ми будемо давати гарячу їжу в якихось палатках, бо люди нормально заробляли, вони ходили в кафе, ресторани і нормально жили нормальним життям. Тож далі ми будемо констатувати тільки все гірше. Зима в цьому році вона трохи більш морозна, ну бачимо вже по першим дням зими. І можу сказати, що ми будемо ще дуже багато таких неприємних сюрпризів отримувати з окупованої Луганщини, тому що ну Сєвєродонецьк, Рубіжне, Лисичанськ, міста не підготовлені до опалювального періоду. Пане Сергію, от за вашими джерелами, наскільки кризовою є гуманітарна ситуація на Луганщині, зважаючи і на те, що ми з вами щойно проговорили, і на те, що насправді є нестача медикаментів, зокрема, управлінці повідомляють про буквально відсутність вакцин для новонароджених, а це дуже і дуже важливо, їжа дорога, їжі не вистачає, от що відомо вам про це? І, до речі, нещодавно говорилося також і про екологічну кризу на тимчасово окупованих східних територіях, бо ж не вивозять сміття, і воно лежить днями, тижнями, місяцями. І це, звісно ж, не сприяє також і гуманітарним аспектам. Ну, ви знаєте, можна просто в вільному доступі в інтернет-мережі побачити величезну купу і фотоматеріалів, і відео, як люди просто намагаються воювати, і цю війну вони програють, війну з мишами і тарганами. Тому що ці пацюки, вони просто там заполонили все. Вони там не те, що там поодинокі якісь випадки, а це цілими такими толпами бігають, тому що там зараз є де розгулятись. Дійсно, сміття не вивозиться. Дійсно, нові якісь майданчики для поховання таких от сміттєвих, ну якихось речі, це не робиться. Більше того, те, що ми починали і майже закінчили, нам залишалось буквально там 3-4 місяці відремонтувати різні там очисні споруди, каналізації, то це все не доробилось за 2 роки. Це все закинуто. Ну от уявіть собі якість води, враховуючи те, що росіяни рік тому навіть відправляли такий десант з медиків, які ходили в таких як космічні костюми в важких скафандрах захисних. Ну, тобто це лікарі-інфекціоністи, і вони з'ясовували, що тут відбувається, тому що хворих було величезна кількість. А враховуючи те, що обладнання медичне, сучасне, вони покрали, відвезли все в Луганське медичне містечко, з нашого, яке побудовано з нашого обладнання, і вони дуже вихвалялись цим, а людей не приймають в лікарнях, тому що вони всі забиті військовими російськими пораненими. Ну, от ці факти якраз і говорять про взагалі кризовий стан на території окупованої Луганщини.
Нещодавно обласні управлінці повідомляли також, що у хороших, навіть нормальних, скажімо так, умовах живуть лише зрадники і росіяни, які приїхали на тимчасово окуповані території. Наводили, в приклад, тимчасово окупований Лисичанськ, де от система життєзабезпечення функціонувала лише в районах, де ось ці зрадники і росіяни оселилися. Наскільки загалом на тимчасово окупованих територіях працює ось ця привілейована система, коли виявляється, що і світло може бути, і яка-не-яка вода, якщо це колаборант або якщо це росіянин, який приїхав на цю тимчасово окуповану землю? Ну, так само ми можемо говорити про про ту інформацію, яку ми отримуємо як просто пропаганду, але насправді так само дуже багато є матеріалів, які можна знайти в інтернет-мережах, в пабліках там рашистських на окупованій частині Луганщини. Ми можемо побачити фото, як в 9-поверхові будинки підвозять дрова. От і давайте ми просто зрозуміємо з вами. Ну, ми колись про таке могли взагалі десь, ну, трохи хоча б на секунду. Я думаю, що якщо б в Северодонецьке хоча б один раз привезли дрова під 9-поверхівку, ну, мінімум мер міста пішов би з посади або керівник військової адміністрації. Ну, і я за ним так само насправді. Тому що, ну, це просто неприпустимо. Але це є. Знову ж таки, люди, які поїхали, вони не захотіли жити в окупації, вони залишили або хороші квартири, або хороші будинки. То зараз, якщо хтось з сусідів може зайти там доглядати за їх помешканнями, то ну, дуже часто відбуваються такі речі, що вони кажуть, все, замки змінені, якесь начальство, як то кажуть, живе там, хто живе, на яких підставах, чому саме. Часто навіть мені пишуть в особисті, десь на Фейсбук, в якихось месенджерах, ті, які приїжджають іноді там раз на півроку, щоб перевірити свої квартири, і в них були хороші квартири, то вони кажуть, в нас живуть якісь люди, зовнішньо, ну це не українці, це або буряти, або якути, ми не розбирались, але нас на поріг не пускають. Більше того, вони нам заявляють, що якщо ми будемо наполягати, що це їх приміщення, то вони викличуть поліцію, ну і далі вже будуть зі мною розбиратись. От така от реалія реально окупованої Луганщини на сьогоднішній день. На жаль, і важкою залишається ситуація для мешканців прифронтових сіл, які не в окупації, але які щодня потерпають від обстрілів російських військових. Розкажіть нам детальніше про ці аспекти, наскільки важким і кризовим там є життя, і наскільки люди хочуть або не хочуть евакуйовуватися із такої небезпечної зони. Ну, на жаль, досі залишається, якщо ми говоримо про деокуповані території Луганської області, то, на жаль, ще досі залишається декілька десятків людей, які напроч не хочуть виїжджати, хоча активна фаза бойових дій зараз збільшилась, реально обстрілів набагато більше, руйнуються навіть ті, знаєте, напівзруйновані будинки, в яких, ну, як ще люди могли облаштувати собі десь в підвалах такі місця, де можна було і переночувати, і сховатись, пересидіти від обстрілів. То руйнується зараз і це. Я пам'ятаю, ну, Макіївка, ще коли я туди заїжджав за своєї каденції, то вона була ще зруйнована. На моїй сторінці є і фото, і відеоматеріали. Але зараз, от останній раз, коли я там був, то ще більше зруйнована, ще більше руйнується будинків в Невському. На жаль, ситуація все гірше. В людей є, в принципі, і дрова, там домовились із військовими, вони забезпечують їх дровами. Є в них продукти харчування, тобто гуманітарні вантажі так само привозять. Досі працює зв'язок, є Starlink, є генератор, але ну, це, знаєте, це те, що змогли зробити для людей, більше ж не зробиш. Продукти є, але от щоб не казали їм, на жаль, їхати вони не хочуть. Виїжджають з населених пунктів тільки тоді, коли повністю ще зруйнований будинок, або, якщо, не дай Боже, людина отримала поранення.
На жаль, і це ще одне нагадування мешканцям прифронтових територій не лише Луганщини евакуйовуватися за можливості і берегти своє життя, бо це найдорожче, що окупанти можуть в українців забрати. Ну, а вам, пане Сергію, я дякую за цю розмову, дякую, що традиційно знаходите час для наших ефірів. Сергій Гайдай, екс-голова Луганської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми про ситуацію на тимчасово окупованих територіях і кризову також ситуацію, яка залишається для мешканців прифронтових зон, де вони перебувають під постійними обстрілами окупантів. Для того, аби такого ставало все менше, для того, аби наші українські сили оборони могли країну нашу берегти, і для того, аби більше людей, зрештою, поверталося до своїх домівок, бо ж у сотні тисяч людей, які змушені були покинути свої помешкання, зараз є така мрія, це мрія українців. Мусимо з вами допомагати українським силам оборони, лупатись у скалу, виганяти окупантів, мінусувати їх, ну і, звісно ж, берегти свої життя, бо життя українського бійця чи української захисниці, ну, буквально безцінне. Ми з вами це добре за останні 2 роки вивчили. Тож, я закликаю вас приєднатися до нашого збору, який точно допоможе нашим військовим зберегти своє життя, адже для 421-го стрілецького батальйону збираємо кошти на антидрон рушниці. Бачите, цієї години ми з вами говорили, що почастішали атаки дронами від російських окупантів. І от хлопці наводять приклад про те, як окупанти запускають безпілотник, і доки він не розрядиться, на його місце одразу прилітає інший. Це і розвідувальні безпілотники, і дрони камікадзе, яким східна лінія фронту, на якій, власне, і перебувають ці військові, дуже і дуже останнім часом насичена. Тож я закликаю вас приєднатися до цього збору. Антидрон-рушниця «Квертус» коштує, на жаль, дорого, понад 500 000 гривень. Загалом це 540 тисяч, але нам з вами вже вдалося зібрати 32% від цієї суми. От у прямому ефірі оновлюється 174 тисячі 22 гривні і 40 копійок. Я дякую вам за кожен внесок і пам'ятайте, що кожен є дуже і дуже важливим. Навіть якщо він маленький, навіть якщо ми не можемо віддавати таку велику кількість, як на початку повномасштабного вторгнення, невеличкий внесок до невеличкого внеска і між тим великі внески від тих, хто має таку змогу, допомагають нам якомога швидше забезпечити українські сили оборони тим, що їм потрібно. Я повсякчас нагадую, що зараз військові мають розуміти, що вони за нас там, на лінії оборони нашої країни, у важких умовах, а ми за них тут. Маємо стояти горою і допомагати їм з їхніми потребами. Я дякую всім, хто приєднується до наших зборів. Зараз ви ще можете це зробити за QR-кодом або посиланням, які бачите на екрані. За посиланням знайдете і звіти за закриті збори, які ми закривали з вами іноді колосально швидко, за що я дякую вам також. Ну і спасибі, що були зі мною цієї ефірної години. Зараз у жодному випадку не перемикаємося. Просто наша традиційна перерва на друге горнятко кави, після якого повертаємося до цієї студії, тож не перемикайтесь.